Вдруге, протягом року в Хуському районі склалась ситуація, коли працівникам адміністративно-господарського та навчально-допоміжного персоналу освітніх установ боргують зароблене. З початку року оплату їхньої праці вже не покриває освітня субвенція. Для окремих місцевих органів це виявилось непосильною ношею. Незабезпеченість по бюджетній сфері складала більше 30 мільйонів. Якщо говорити конкретно про цифри, то станом на сьогоднішній день необхідно додаткову суму коштів для виплати заробітних плат, і для оплати енергоносію по охороні здоров'я, для забезпечення заробітних плат сільських рад, дофінансування районної ради, освіти в загальному близько 33 мільйонів. Якщо говорити про дефіцит бюджету, який безпосередньо стосується техпрацівників шкіл, то наразі мова йде про 17 мільйонів 65 тисяч гривень. Тобто до кінця року район потребує саме цієї суми, аби повністю погасити заборгованість. Якщо один має можливість дозволити собі такі видатки, то інший, який є дотаційним, наприклад, як наш Хуський район є дотаційним на 95%, то наш бюджет, в принципі, фізично ніяк не має можливості дозволити собі профінансувати відповідні видатки. Наразі люди залишаються без зарплат 2 місяці поспіль, відтак заборгованість становить 5 мільйонів 673 тисячі. Ситуація в нас непроста. 732 чоловік, працівників закладів освіти, не отримують другий місяць заробітну плату. Це не просто люди, це 732 сім'ї, в яких є діти, яким треба оплачувати енергоносії. І ми перше, що зробили, це звернулися до депутатів районної ради, щоб на сесії, в якому по можливості, виділили кошти для оплати заробітної плати. На останньому засіданні сесії Хуцької районної ради йшла мова про виділення 500 000, і таке рішення обранці підтримали. Власне, ці кошти спрямовані до виплати, принаймні так запевнили в РДА, і гроші в якості авансу люди мають отримати з дня на день. На сьогоднішній день ми очікуємо на стабілізаційну дотацію, за рахунок якої маємо провести відповідні виплати працівникам шкіл і, власне, закрити то питання. Тим часом технічні працівники, м'яко кажучи, не схвально реагують на такий розвиток подій, адже вони опинились у безвиході. Щось нам обіцяють, щось нам кажуть, а то з дня на день переходить, а ми нічого не достаємо. Пояснення нас уже тепер не спасуть і вони нам не допоможуть. На даний момент у нас вже просто піковий стан внутрішній. У нас є сім'ї, у нас є канікули, у нас є відпустки, ми би хотіли щось, може, відпочити десь, ми би хотіли щось сім'ям допомогти, ми би хотіли щось зробити разом. А за що? Люди як вийшли без грошей, так і прийшли без грошей. От вам і відпуск використали. Терпіння вже лопнуло. Працюємо, комунальні послуги, платити треба, дітям треба, не маємо вже терпіння такого. Будемо збирати підписи і будемо страйкувати. Із ситуації, що склалася, люди виходять як можуть. Рублями є, жити як? І в ковдалі будемо, вони дадуть. На зібранні голів профспілкових комітетів було вирішено зібрати підписи всіх людей, які не отримують зарплату 2 місяці, і колективно звернутися до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Міністерства освіти і фінансів міністерства, щоб нам виділили додаткову дотацію на потреби освіти Хуцького району. Звернення направили до Києва в понеділок. Відповіді поки не отримали, втім, сподіваються на позитивний результат. До мене люди пристають, чуть не ночі дзвонять. Коли будуть гроші? Будемо подавати заявки про страйк. З понеділка ми заявку даємо, через 7 днів ми закінчуємо, ми виходимо на роботу, на свої посадові обов'язки ми виконувати ніхто не будемо. Це конституційне право кожного громадянина на висловлення своєї думки, своєї позиції, в тому числі і страйком. Поки що ми очікуємо на стабілізаційну дотацію. Говорити і робити відповідні висновки я поки що не готовий. Чекаємо на відповідні асигнування, а потім будемо думати і аналізувати, як рухатися далі.